6 серпня відбулось засідання районної комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, адміністративно-територіального устрою, регламенту, депутатської діяльності та етики. На засіданні комісії розглядалися ті питання, які виносяться на розгляд чергової сесії Тисменницької районної ради, а це питання районного бюджету, про роботу комісії з питань присудження премії «Обдаровані діти Тисменичини», про реорганізацію Пшеничниківської загальноосвітньої школи у навчально-виховний комплекс. Усього розглядалося 6 питань. Протягом цього тижня вже відбулись засідання комісії з питань освіти, соціального захисту, з питань реалізації державної регуляторної політики малого і середнього бізнесу та інвестицій, з питань охорони здоров'я, молодіжної політики і спорту. Я входжу у склад комісії з питань молодіжної політики та спорту. Сьогодні відбувалося засідання даної комісії, на якому виносилося 6 питань порядку денного, де наша комісія одноголосно схвалила для розгляду на сесії районної ради. В цей складний час для нашої держави, час, коли ми всі повинні бути консолідованими, єдиними, депутатський корпус Тисменницької районної ради подає такий приклад єдності. Я рахую, що наша районна рада є одностайною і ми знаходимо підтримку в усіх рішеннях. І депутатський корпус підтримує дані питання, які виносяться на розгляд сесії. Якщо є якісь зауваження чи пропозиції, ми враховуємо і тоді вже виносимо на сесію районної ради.